така зимова гра, як хокей, справжня гра для мужніх чемпіонів, де ми можемо побачити витривалість, силу і розуміння, як же треба спрацювати в команді. До нашої студії ми запросили людей, які усе своє життя віддали для того, щоб хокей в Україні розвивався і в нашому місті, звичайно, також. Отож, з радістю представляємо Микола Перетядько, майстер спорту міжнародного класу, і Ольга Діска, голова батьківського комітету комунального закладу Дніпровська дитячо-спортивна школа зимових видів спорту Дніпровської міської ради. Дуже раді бачити вас у нашій студії. Дякую. Справді розуміємо, що хокей – це така гра, де багато чого потрібно вміти зробити, і це така гра, яка розвиває особистість. Ми про це завжди пам'ятаємо, і тому, мабуть, багато поціновувачів цієї гри. І можна сказати, що це не просто гра, це у вас, мабуть, все життя, і ви йому присвятили багато це часу. Це дійсно так. Так. З приводу розвитку хокею в Україні, скажіть, будь ласка, пане Миколо, чи можна сказати, що хокей має зараз належне місце, чи ні? Чи все ж краще було би його розвивати більше? Ну, на даному етапі, коли у країні йде війна, я можу сказати, що хокей розвивається не дуже гарно, як хотілося б. Ну, звичайно, ми прикладемо усі наші сили для того, щоб діти грали у цю прекрасну гру хокей, якою я всю життя, все життя своє поклав на хокей, виховав дуже багато хокеїстів, які грають далеко і в нас в країні, і далеко за рубежом. От. Так що зараз наші от хлопці маленькі, це наша сама надія на те, що буде далі у нас все краще, краще і краще. На даному етапі наша молодша, сама молодша, група у хокеї – це наша 15-16 року народження, хлопчики. З ними ми почали спілкуватися 3 місяці тому. За цей період времени хлопці показали себе з дуже з гарної сторони. Вони приходять на кожне заняття, віддають всі сили. І так же і ми усі, і батьки, і вихованці їх ведемо по житті. Знаєте, от видно, що ви настільки опікуєтесь, не просто виховуєте дітей, а ви з них робите і мужніх людей, і ще спортсменів, і коли вони вже так полюблять хокей, приходячи до вас, вони вже ні на що його не приміняють. Це ваша така, мабуть, ваша сила, ваша харизма, ваше бажання і любов до цього виду спорту, і ви так його прищеплюєте. Ми дуже кохаємо своїх дітей, ми віддаємо усе, що ми маємо, тільки для раді наших вихованців, які віддають те ж саме, що ми хотіли би відчути від них. От, А ми бачимо, до речі, світлини, бачимо фотографії. Це, мабуть, фотографії ваших вихованців. Ми бачимо, що ви не просто займаєтесь, а ви ще і разом проводите час і можете з дітками відвідувати ще інші заклади, так? Тобто це такий виховний процес для вас, так, пане Рокош. Так, так. От ми спілкуємося з хлопцями. Після льда у нас йде завжди ОФП. Це обща фізична підготовка хлопців, яка проводиться на повітрі, на свіжому повітрі. Це у нас там заложен крос. Бігають вони від 3 до 5 кілометрів. Оце потім, вони такими повинні бути витривалими? Це так? У нас тільки начало. Ага. По возрасту там є у нас належні дистанції, які вони обов'язково зобов'язані пробігти. Потім у нас йде віджимання від полу, присідання від 50 до 300 раз, качання пресу. Качають. А прес скільки разів? Отут як хто зможе. Отут як хто зможе. Чому? Тому як не всі хлопці одинакові.
Є у нас, багато вимагаєте. Є у нас помолодші, є у нас постарші. Тобіж у нас є хлопці від 4 до 6 років, які показують буквально дуже гарні результати. А ми бачимо зараз, ви тренуєтесь. Я хотіла запитати і у мами також, в голови батьківського комітету. Насправді, купити дитині усе, що потрібно для хокею, мабуть, зараз непроста справа. Тому що і ці облаштунки, і костюми, і усе, що потрібно, це дуже великих затрат, мабуть, коштує. Так? Тобто треба вкластися, щоб займатися цим видом спорту. Чи є від держави спонсорування, чи все за рахунок батьків? Ну, скажу відверто, що так, це не дешево дуже екіпірувати дитину, форма коштовна, кавзани, клюшки, ну, це, звичайно, такий суттєвий кошторис для бюджету сім'ї. Ця амуніція хокейна. І це зараз зобов'язання сім'ї забезпечувати дітей, щоб вони могли належно тренуватися. І ми всі свої зусилля для цього віддаємо. І хокеєм займається не тільки дитина, а взагалі вся сім'я. Вся родина? Да, всі тренуються. Вам же треба дивитися, звичайно, ходити на змагання. Звичайно, нам треба проводити час з дитиною. Ми зараз не можемо вже залишити така вся ситуація. І на час дії військового стану, тим не менше, тренування постійні. Ми дітей привозимо. За будь-якої ситуації займаємося. Якщо погода потім дозволяє, ми ще залишимося на загальну фізичну підготовку. Це на вулиці. Так, на повітрі, що нам так. Треба і мати зараз, коли зима так. І коли мінус, також так, буде. Так, звичайно. Так. Треба мати необхідну спортивну форму і екіпіровку. І ми... Наш колектив, наші діти, це діти 15-16 року, вони ж ростуть. І цю ще форму треба оновлювати. Тобто це не так, що один раз її придбали і там на якийсь... Кобзани так, на все життя ж не купують. Не купують. Дітки ростуть і треба... То її міняти. Треба ще оновлювати. Звичайно, так. Звичайно. Ми дуже надіємося, що звернуть увагу на нас, можливо, адміністрація міста, можливо, Федерація хокею Дніпропетровської області і Федерація хокею України, тому що в нас є різного достатку сім'ї. А діти талановиті, діти рвуться до спорту, і батьки їх підтримують у цьому. Все, що можливо, все роблять. Але, звичайно, хотілося б, якщо буде така можливість, щоб всі, бо ці діти – це майбутнє, спортивне майбутнє і майбутня гордість нашої країни, всього нашого суспільства. І зараз надзвичайно тяжкий час, і зрозуміло, що спорт зараз не на першому місці, але ж все-таки треба ж мати надію і підтримувати надію. Звичайно. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. Я ще хотіла, пане Миколо, запитати вас. Така от надію ви виховуєте, нашу українську надію, яка, можливо, потім в майбутньому покаже свої результати усьому світові. І справді це не просто надія, а це те, що ви робите професійно, те, що робите увесь час. І у вас є результати не тому, що ви хочете, а тому, що ви просто так працюєте. Інакше ви не можете. Дякую за запитання. Зараз я хочу тут додати за хлопчиків, які приходять до нас. Пусть приходять усі, хто є, у кого є бажання, чому ми приймемо усіх. Ну, желательно, щоб вони хоч трохи стояли на ковзанах. Це. І от приходять до нас багато хлопчиків, які із малоімущих сімей. Які не мають можливості купити собі ключку, ковзани, екіпіровку. От ми я вже вважаю рідньою нашу команду. У нас не було вратаря. І ми сложили у купу гроші і купили зараз екіпіровку для вратаря. Зараз у нас з'явився вратар, і буде вже свій вратар. І ми будемо грати своїми вратарями. Ну, от я
64 роки на Кавзанах. За цей час дуже пограв багато, а то, що ще я робив 11 років директором хокейних клубів. ХК-клуб – це Дніпровські Ястреби і ХК-Зеніт. Це ще було на Метеорі. У нас були вихованці, що ви, по вашому запитанню, які два, це, вони виграли чемпіонат світу з хокею у році до 18 років, і оба вони чемпіони міра. Угу. От, це Скрипець і второй хлопчик, він уїхав грати за Ізраїль, зараз в Ізраїлі грає. От. Скрипець зараз преподає у нас на нашій льодовій арені. Є хлопці, які грали в Америці, є хлопці, які грають в Канаді, є хлопці, які грають, це наші вихованці нашого хокейного клубу, нашого і з Метеору ще, а зараз вже з нашої льодової арени, які грають у Польщі. Є два брата, вони близнеці, що от саме головне, вони були інваліди по дитинству. І в той час, коли я був директором спортивного клубу, я їздив на Федерацію хокею України до Бревзіна, Коваля і Міхоніка, давав своє зобов'язання, то, що я беру на себе життя і здоров'я цих хлопчиків на стан, коли вони будуть грати в чемпіонаті України. На цей час вони оба грають у Польщі. Ось так, бачите, да. Завдяки вам, пане Миколо. І це дуже така відповідальність, така важка відповідальність, так, тому так. Що ви відповідаєте не лише за їхню гру, за якість того, за їхнє що вони зроблять, і їхнє а ви здоров'я. Відповідаєте за їхнє життя. І перед батьками, і перед усіма. І це взяти на себе таке, це я вам скажу, це варто таких... Велика відповідальність. Великої відповідальності, звісно, так, звісно, так. Звичайно. Я ще хотіла сказати, ось, пане Миколо, хлопці, які їдуть за кордон і там стають чемпіонами світу. Чи можливо їх залишати тут? Чи можуть вони стати наші такими ж? Я прошу пробачення. Наші хлопці, вони грали за збірну України і стали чемпіонами міра і в Ю-18. От. А ті, які їдуть за границю, то вже їхнє бажання. Де вони будуть грати, які вони заключать контракт і далі, тобто, як сложиться їхня якби судьба. Якби в Україні була можливість і були б такі пропозиції для них, то вони б залишались, так пане Миколо? Так, ну, ось так. Нам над цим треба працювати, щоб такі вихованці ваші, щоб ті талановиті спортсмени залишалися. У нас зараз дуже мало команд майстерів, які виховують своїх теж хлопців, які будуть грати у них. За їх команду чи в других клубах, но от взять Кременчук, то там дуже гарно поставлен цей вопрос, і вони виховують своїх хлопців, у них свій льот, свій екіпіровка, все покупається за счет клубу. У нас же все закупається за счет наших батьків. Так, батьків. А це дуже-дуже. Ну, багатий так. Вклад грошовий зі сторони сім'ї. А коли ми їдемо на виїзд, це дуже очень. Це теж треба все фінансувати, і дорогу, і проживання, проживання, і все так, решта. Так, так, так. Ми розуміємо, що велика вдячність батькам. І, звісно ж, розуміємо, що батьки можуть це робити, можливо, з останніх сил, але вони це роблять, тому що вони розуміють, що діти талановиті, і не можна їх залишати. І так само ви, пане Миколо, розумієте, що потрібно розвивати і цей вид спорту, і треба ще і робити все можливе, аби і клубів було більше. І змагання відбувалися, тому що в наш час, у час військовий, це коли все відключено, коли є тривоги і все інше, це теж дуже важко зробити. Ну, наостанок, скажіть, будь ласка, чи готуєтесь ви до зараз, до чемпіонатів? Чи можемо ми сказати про те, що таки відбудуться і коли? Чемпіонат України не відмінявся, він як проходив, так і проходить. Дуже складні тільки переїзди хлопчиків
у другі города, як від нас по фінансовим вопросам і по другим. Так що ми готуємо нашу зміну для нашого українського хокею. Чудово. І я що ще хочу сказати для усіх батьків, які забажають до нас приєднатися, що наш хокей, він в першу чергу, це він дає здоров'я. Хлопчики не боліють, вони становяться настоящими мужчинами, вони грають у хокей, який грають настоящі мужики. Тож, дай Бог, пусть приходять усі, ми будемо приймати усіх, хто забажає, і дай Бог, щоб у нас закінчилася війна, і хочу від себе і від всіх батьків сказати велике спасибі хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, які дають нам можливість займатися з нашими малими хлопчиками, давати їм дорогу у життя. Нехай вони будуть всі здорові, живі, і дай Бог до нашої скорої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Ось так, пане Миколо, дякуємо вам, що ви сказали таку чудову промову. А, будь ласка, від вас іще наостанок і будемо завершувати. Я хочу сказати для всіх батьків, як мама, що заняття спортом краще всього починати у віці 4-5-6 років. Це найкращий час для початку займання будь-яким спортом, тим більше хокеєм. І цей спорт, він приносить і радість, і здоров'я, і особливо для дітей, які часто хворіючі дітки приходять, вони зовсім іншими стають. Вони буквально за декілька місяців, от наша команда 15-16 років, всього 3 місяці як тренуються, вони деякі лише держалися на ковзанах слабенько, а вже вони стали вивчати такі хокейні вправи важкі. Вони вже навіть мали змагання, ви розумієте? Так. І це ж така радість і для дітей, і для батьків. Вони навіть вже мають перемоги в цих змаганнях. Ну, ось так, з перемогами. Так. Будемо вже вітати. Ми впевнені в тому, що ви виховаєте наступне покоління, і воно буде достойним, і буде прославляти нашу країну на світовій арені. Тож, дякую, що прийшли до нашої студії. Дякую, що стільки всього робите для наших дітей. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую.